Муніципальна програма охорони культурної спадщини щорічно передбачає виділення близько 5 мільйонів гривень з бюджету Івано-Франківська на проєктні документи та реставраційні роботи. За словами начальника управління архітектури, дизайну та містобудівної діяльності МВК Ореста Кошика, цьогоріч місто вперше стикнулося з виключенням будівлі з реєстру пам'яток через суд. Йдеться про будинок за адресою площа Ринок, 6. Тут розпочали розбирати споруду без дозволів. Перевірку на місце робіт не пустили, проте рішення суду показали. Це вперше, ми стикаємося з такою ситуацією, що суд може своїм рішенням коригувати якісь реєстри, виключати певні об'єкти. Я читав, де знайомився з тим рішенням суду, бо пам'ятки архітектури були включені ще рішенням, якщо я не помиляюсь, облвиконкому 80 якогось першого чи третього року. І юристи знайшли якусь лазейку, умовно кажучи, що це рішення ще в 83-му році було прийнято якось неправомірно, відповідно суд це взяв до уваги. Власником будівлі за адресою площа Ринок, 6 є Костянтин Бородайко. Чоловік розповідає, що в будинку стався обвал через реконструкцію сусіднього будинку. За його словами, владу про це він повідомив вчасно, а необхідні документи та висновки експертизи надав управлінню архітектури та обласному ДАБІ. Костянтин Бородайко каже, що міняти вигляд будівлі не буде. Жодним чином не плануємо відходити від тої архітектури, яка була. Більше того, скажу, ми не збільшуємо ні на сантиметр, ні в ширину, ні в висоту. Ми відконструювали всі вікна, двері, їхню ширину, їхню висоту і повністю відновлюємо те, що абсолютно, незважаючи, що цей об'єкт не є пам'яткою місцевого значення. З цього приводу нема. Архітектор Юрій Хмельовський розповідає, що найбільше знищують історичний вигляд будівель в одноповерхових старовинних будинках, де власники хочуть розширити площу. Наприклад, на вулиці Павлика в одному з будинків роблять надбудову, а навпроти добудовують приміщення на першому поверсі. Значні порушення, за словами Юрія Хмельовського, зафіксували і при відновленні старовинної кам'яниці за адресою Січових стрільців, 18. Якщо говорити про перебудову, що в ній погано, що не так зроблено, тут порушена поверховість, перш за все. Споруда була двохповерхова, а зараз ми бачимо чотири. І є така хитра штука у нас, коли перебудовують, реставрують, реконструюють в лапках. Мансарда – це завжди така фішка нашого регіону, тому що там можна це два поверхи отримати додатково. Можна сказати про використані матеріали, оскільки там застосований пінопласт, а пінопласт не використовували 100 років тому, це вже і порушення якби, процесу реставрації, якщо говорити про реставрацію. Матеріали. Також на цьому прикладі можна сказати, що трошки змінений, наприклад, балкончик. Водночас Юрій Хмельовський наводить приклад, коли власники історичних будівель відповідально ставляться до процесу ремонту та реставрації. Якщо вже говорити про правильну реставрацію, один з найкращих прикладів останнього часу це є готель «Роксолана», він знаходиться на вулиці Грушевського. Там, мені здається, дотримані всі процеси. Візуально він змінив тільки коріг, щоб сказати, але там всередині багато було змін. Там готель поміняв кілька зірок, він має дуже хороший ремонт всередині, а ззовні він максимально збережений. За словами начальника управління архітектури, дизайну та містобудівної діяльності Ореста Кошика, криза, пов'язана з пандемією коронавірусу, вплинула і на пам'ятки архітектури. Власники частіше порушують правила реставрації або ремонту, користуючись тим, що уряд запровадив мораторій на перевірки Держархбудконтролю. Відповідно, інспектори просто не можуть складати приписи та штрафувати власників за порушення. Наталя Олексінко, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.